Тепер наживо продовжуємо інформаційний день. Триває, і зокрема в цій годині ми питаємось у вас, чи відсудить Коломойський Приватбанк. Якщо вважаєте, що так, 0800 305 201, якщо ні, 0800 305 202. Перед тим, як перейти до обговорення в студії, ще інша новина. Українські туристи повертаються із Китаю, зокрема МАУ, авіакомпанія українська, має відрядити два літаки туди, в ту країну, щоб привезти наших українців додому. Також припинила рейси, точніше навіть продавати тури, інша велика туристична компанія, яка возила наших туристів до Китаю. Один із бортів зустрічала у Борисполі наша кореспондентка Єва Ніколашвілі. Єво, доброго дня тобі. Чи вже прилетів цей борт? І хочу зразу уточнити, це ті, хто відпочивав, тобто з компанією Join Up, чи це МАУ свій рейс виконувала, щоб привезти наших громадян, і це не стосується туристів? Вітаю, Сергію. Прилітає літак SkyUp. Вони забирали своїх туристів, які там перебували. Дехто там був на відпочинку, дехто так літав. Прибув літак о 12:01, але вже понад годину вони перевіряють. Ми ось хвилину на хвилину очікуємо, щоб хтось до нас, щоб вийшли люди, щоб розпитати в них, як. Нам вдалося поспілкуватися з родичкою, ті, хто знаходяться, перебувають зараз були в Китаї, і вона сказала нам, що вони були на відпочинку, полетіли, виграли квитки і буквально за кілька днів дізналися про коронавірус. Сказала, що ситуація там спокійна і в цілому все було добре, лише було одне виключення, що відпочивати можна було лише на території готелю і нікуди виходити не можна було. Скільки людей перебуває на борту, ми нині не знаємо, нам не говорили про це ані в авіадовідки, ані компанія SkyUp, яка вчора вилетів літак, і сьогодні він мав прибути о 12:40, але на півгодини, як ми бачимо, раніше прибув. Тому зараз така ситуація, ми очікуємо, поки хтось вийде звідси, і нам вдасться поспілкуватися. Сергій. Дякую, Єво. Нагадаю, що не так вже часто, насправді, авіасполучення відбувається між Україною та Китаєм. Регулярних рейсів практично вже немає. Тим не менше, українські туристи повертаються, поза як повідомляють про все більше випадків фіксування коронавірусу в Китаї. Знаємо, що шириться цей вірус іншими країнами. І поки що, наскільки ми розуміємо, заяв українських посадовців, немає якоїсь евакуації громадян з цієї країни. Продовжуємо наш ЕТР, ну і далі поговоримо про Приватбанк. Завтра Верховний суд має розпочати, точніше, продовжити розгляд справи. Можливо, очікується навіть рішення. Складне формулювання позову, який подали брати Суркіс до цього суду, пройшли попередні інстанції, навіть вигравали у них. І чи означає це, що націоналізація може бути скасована? Про це говоримо далі. І, зокрема, ще також очікуємо ми іншого включення і проаналізуємо політичні моменти цієї історії. У нас ось цях Олег Лазовський, юридичний радник Приватбанку. Пане Олеже, доброго дня вам. Доброго дня, Сергій. Чи означає, що завтрашнє рішення суду може поставити хрест на націоналізації Приватбанку і якось повернути банк до колишніх власників? Ми вважаємо, що завтрашнє судове рішення може створити важливий прецедент щодо визнання законним або навпаки першої частини так званої націоналізації Приватбанку, а саме процедури бейл-ін. Тобто, коли фонд гарантування вкладів обміняв зобов'язання, грошові зобов'язання банку перед пов'язаними особи на акції додаткової емісії банку, які потім вже за іншим окремим договором були придбані державою за 1 гривню. І в результаті чого держава стала повним власником банку. Просто я коли гортаю стрічку новин, знаєте, коли планується якесь певне засідання Приватбанку, то завжди закінчується ця новина тим, що перенесли засідання. Чи знову завтра таке може статися? Тут треба звернути увагу, що Велика Палата Верховного Суду розглядає цю справу вже рік, тому все ж таки ми припускаємо, що завтра Велика Палата перейде до розгляду справи по суті, адже минулого судового засідання до участі у розгляді цієї справи було залучено Генеральну прокуратуру України, тому справа було відкладена, розгляд справи було відкладено. На даний час є всі необхідні передумови для розгляду справи по суті та ухвалення судового рішення. Позивається, наскільки я розумію, не там не Ігор Коломойський, не колишні власники, а брати Суркіс ініціаторами цього позову. Чому вони і в чому суть цього позову, якщо можна? Ще раз тоді необхідно нагадати глядачам, що фонд гарантування вкладів під час виведення неплатоспроможного банку з ринку має право конвертувати
зобов'язання пов'язаних осіб банку на акції додаткової емісії такого банку. Так от, брати Суркіси і також інші члени родини Суркісів були визнані Національним банком пов'язаними з Приватбанком з огляду на те, що компанії, якими кінцевими бенефіціарами яких є Ігор Суркіс, є співвласниками каналу 1+1, яким також володіє і акціонер Приватбанку, основний акціонер Приватбанку Ігор Коломойський. З цієї підстави Національний банк і вирішив, що дійсно родина Суркісів є пов'язаною з Приватбанком, тому фонд гарантування також прийняв рішення про обмін цих необтяжених грошових зобов'язань на акції додаткової емісії. Не погодившись з цими рішеннями, брати Суркіси разом з іншими членами родини оскаржили таке рішення, яке позбавило фактично їх власності на грошові кошти в розмірі близько 1 мільярда гривень. І в 2017 році суди першої та апеляційної інстанції задовольнили такі позови, визнали незаконними рішення як Національного банку, так і Фонду гарантування вкладів щодо позбавлення Суркісів грошових коштів. Та зобов'язали банк повернути цей мільярд, знову ж таки, на користь цієї родини. Однак, якщо уважно розглянути підстави задоволення такого позову, то можна дійти висновку, що ці рішення не є законними. Тому саме Національний банк та Приватбанк оскаржили їх в касаційному порядку, і завтра буде цей касаційний розгляд. Адже законом про банки і банківську діяльність чітко встановлено, хто же є такий пов'язаний особа. Так ось, пов'язаною особою є особи, які мають істотну участь у споріднених особах банку. І тут, напевно, всім досить зрозуміло, що у разі, якщо дійсно Ігор Суркіс володіє часткою у каналі 1+1, і Ігор Коломойський також володіє часткою в цьому каналі, то ці особи є пов'язаними між собою. А якщо ці особи пов'язані між собою, то Ігор Коломойський є власником каналу, був колишнім власником Приватбанку, тобто Ігор Суркіс пов'язаний з Ігорем Коломойським. Це все на поверхні, це також додатково підтверджується офіційною інформацією, яка розміщена на офіційному сайті каналу 1+1. Ось зараз перед цим ефіром я ще раз перевірив цю інформацію. Дійсно, на сайті 1+1 це підтверджено. Ігор Коломойський разом з Ігорем Суркісом є співвласниками каналу 1+1. Тобто, можна зробити висновок, що вони є пов'язаними з Приватбанком особами. Надалі, інший закон, закон про систему гарантування вкладів фізичних осіб, чітко надає право Фонду гарантування вкладів провести такий собі обмін, процедура bail-in. Тобто, у разі, якщо у банку є зобов'язання перед іншими особами, пов'язаними, обов'язково пов'язаними, а як ми встановили, Суркіси є пов'язаними особами, то фонд може обміняти зобов'язання банку, тобто зобов'язання з повернення грошових коштів, розміщених на депозитних рахунках, на акції додаткової емісії банку. Це і було зроблено. Тобто, оцей мільярд, він був обмінений на акції додаткової емісії, які потім були викуплені державою разом з акціями інших власників. Що говорить наш суд? Наш суд говорить про те, що суди першої та апеляційної інстанції в своїх рішеннях говорять про те, що ні, Суркіси не є пов'язаними. Чому вони не є пов'язаними? Ну, то вже суд трошки упускає в своїх рішеннях. Далі суд говорить, що фонд не мав права обмінювати такі зобов'язання. Чому суд так говорить? Суд говорить про те, що то було конфіскацією. Натомість, абсолютно не надаючи жодного правового аналізу, спеціальній нормі права, яка чітко надає право фонду проводити таку операцію. Тому ми вважаємо, що такі судові рішення першої апеляційної інстанції є вочевидь незаконними і підлягають скасуванню. Тож сподіваємось завтра на позитивний для банку результат. Ну, це вже остання інстанція судова, далі вже ніяких судових процесів не може бути. Чи є якісь варіанти? Що... Так, це вже остання інстанція, касаційна інстанція. Більш того, це буде засідання Великої палати. На розгляд Великої палати ця справа була передана з огляду на
на те, що зараз в судах України розглядається дуже багато таких аналогічних, скажімо, позовів, за якими пов'язані особи оскаржують такі рішення, як Національного банку, так і Фонду гарантування вкладів. Так ось такі позови розглядаються як загальними судами, так і господарськими і адміністративними. І тому Велика Палата має все ж таки визначитись, до юрисдикції якого саме суду відноситься розгляд подібних справ. У разі, якщо Велика Палата підтвердить, що це дійсно відноситься до юрисдикції адміністративних судів, тоді всі інші справи, які знаходяться на розгляді інших судів, підлягають закриттю, а справи, які зараз знаходяться на розгляді в адміністративних судах, будуть продовжені до розгляду. На даний час в судах України зупинено більше 40 судових справ, які так чи інакше пов'язані з цією справою. В тому числі і справи за позовом Ігоря Валерійовича Коломойського до держави Україна, до Національного банку про визнання незаконної націоналізації банку в цілому. Це то все-таки, здається, 19 числа мав відбутися, ще грудня йшла мова про це. Усі справи, які мали бути, всі судові засідання, які мали відбутися в грудні, були зупинені до розгляду саме Великою Палатою цієї справи. Тому ця справа має дуже важливе значення для якості прецеденту. Тобто тут питання постає руба вже в цьому рішенні завтрашньому. Або законною була націоналізація, або ні. Якщо так, я б не говорив про націоналізацію в цілому. Чи була законною перша частина цієї націоналізації, тобто обмін грошових зобов'язань? У разі, якщо суди підтвердять, що вона була незаконною, то державі в особі Державного банку має бути повернуто таким пов'язаним особам близько 30 мільярдів гривень. Тобто це дуже велика сума. Підказують мені, що маємо телефонний дзвінок в студії, бо наші глядачі можуть телефонувати до нас до етеру і доєднуватися до нього. Доброго дня, скажіть, будь ласка, як вас звати, звідки ви дзвоните? Добрий день, це я, да? Так, ми вас чуємо, ви, звісно. У мене такий вопрос. Якщо Коломойський зараз забирає Приватбанк обратно, у мене там вклад. Скажіть, як це відразиться, я зможу забрати свої гроші в повному об'ємі? Дякую. Я не знаю, чи це точно до вас запитання. Я можу відповісти. Так? Можна, звичайно. Чинним українським законодавством не передбачена можливість повернення банків у власність колишніх власників. Є пряма норма закону, яка забороняє повернення інвесторам, а держава в даному випадку виступає в якості інвестора, який придбав акції неплатоспроможного банку. Тому жодних правових підстав для повернення акцій банку колишнім власникам законодавство не містить. А компенсації? Компенсації також. Жодних компенсацій, компенсації збитків у разі, якщо будуть визнані будь-які угоди недійсними, незаконними, рішення, також є чітка пряма норма, яка не передбачає жодних компенсацій або можливості повернення. Просто, знаєте, питання, нещодавно, десь місяці два тому, у ЗМІ з'явилася інформація про те, що Кабмін підготував спеціальний законопроєкт, який буде запобіжником таким для того, щоб не повернути банк. Так. Потрібна ця норма, як ви вважаєте, в законодавстві? Чи без неї, як ви кажете, все складається? На нашу думку, законодавство, чинне законодавство на цей час також містить досить пряму таку норму, яка забороняє повернення акцій колишнім власникам. Натомість, звичайно, цей законопроєкт, який зараз перебуває на розгляді у Верховній Раді, він встановлює деякі додаткові механізми, які не дозволять повернути банк у власність колишнім власникам. Якщо все-таки завтра буде не позитивне для вас рішення, негативне, то яка подальшому тактика буде? Що робити? Тобто як діяти? Ми ж все ж таки сподіваємося, що буде задоволена наша касаційна скарга, звичайно, але ж у разі відмови в задоволеній касаційній скарзі та залишення без змін судових рішень попередніх інстанцій, ми будемо використовувати інші аргументи, які вже у нас напрацьовані, для того, щоб захистити націоналізацію в цілому. Розуміємо, не можете зараз ефір розказати звичайно. Про тактику, тому що це було б дивно. Маємо ще один дзвінок. Доброго дня, скажіть, будь ласка, звідки ви, як вас звати? Так, ми вас чуємо. Добрий день, кажіть. Так, я прошу вас, вибачайте, тому що я не на Україні, я дуже далеко. Тому що, говориться, оці гроші на хрестах були раніше. Куди я подіваюся? Якщо чесно, ми такий поганий зв'язок, що ми вас ледве чуємо. Якщо можете, перенаберіть, тому що... Я дуже прекрасно чую.
зв'язком якась проблема, давайте налаштуємося. Попрошу режисерів, можливо, перенабрати ще раз цей дзвінок, тому що практично нічого не чути. Добре, ми зараз намагаємося ще зв'язатися також з економістами, щоб поцікавитися, власне, як оці судові процеси можуть вплинути на сам Приватбанк. І мені вже підказують, що маємо ми зв'язок. Давайте тоді зараз поговоримо з економістом, з головою експертно-аналітичної ради Українського аналітичного центру Борисом Кушніруком. Пане Борисе, доброго дня. Вітаю. Тож завтра розуміємо, що дуже важливе засідання у справі Приватбанку. От глядачі зараз дзвонять з основним запитанням, що станеться, якщо Приватбанк повернуть Коломойському? Дуже переживають за свої вклади, що буде з ними? Чи варто їм якось, не знаю, хвилюватися за це? У великому рахунку, що має бути, якщо, наприклад, банк повертається з Коломойського? В цьому випадку держава повинна забрати з цього банку 165 мільярдів, якщо не помиляюсь, облігацій державної позики, тобто виняти ці кошти. І в цьому випадку на наступний же день цей банк можна оголосити, потрібно оголошувати банкрутом, тому що він буде не просто неплатоспроможним, він буде суцільно банкрутом. Тому, виходячи з цього, я якраз впевнений, що цього не станеться. Всі розуміють, що допустити банкрутство Приватбанку неможливо. Але це лише буде говорити про те, що якщо буде рішення на користь Коломойського, а саме цим займається зараз влада, вона сприяє Коломойському отримати необхідні для нього рішення, то в цьому випадку він буде вимагати, щоб йому, наприклад, заплатили там відкупні пару мільярдів доларів. Щоб людина ж не бідувала. Бо це, скоріше за все, цілком реальний сценарій, хоча він буде означати фактично повне припинення стосунків України з МВФ і нашим іншим міжнародним партнером. Але якраз від тих же ж міжнародних партнерів, зокрема, ми чули інші заяви і разом із прем'єр-міністром, до речі, українським, яким перебував в Брюсселі, і він був на форумі Україна, угода, Асоціація Україна і Європейський Союз, і там була спільна угода, заява про те, що не може бути націоналізації там якийсь зворотній процес, вживалося слово таке доволі нетипове, як для західних політиків, шахрайство, доволі конкретно все було сказано в цій заяві. То як воно вписується, в принципі, в ту політику, яку ви кажете? Ви кажете, що влада сприяє Коломойському, а тут виходить заява спільно з європейськими партнерами, що ні, націоналізації не буде. Так, націоналізації не буде. Буде, не по-перше, не націоналізація, а там реприватизація. Та-та. В цьому йдеться про те, що воно має бути повернуте колишньому власнику. Так от, цієї ж реприватизації не відбудеться, йому просто грошима віддадуть. А коли ми говоримо про те, що влада начебто не сприяє йому, то тут же яким чином? У нас же ж є декілька гілок влади. Є судова, є виконавча, є законодавча. На законодавчому рівні все у пана Коломойського добре. Всі необхідні рішення Верховна Рада штампує на його користь, які йому потрібні. А судовою системою теж все добре, є такий пан Богдан, який забезпечує всі необхідні рішення на рівні, скажімо, судової системи. І тепер виконавча влада може лише розводити руками, каже, так ми тут ні до чого, ми ж нічого поганого не робили, ми проти того, щоб йому дати можливість забрати банк. Так йому, я ж кажу, йому і не віддадуть, тому що банк в цьому випадку просто потрібно буде зразу вже зупинити. Йому віддадуть грошима з нашої з вами кишені. А Міжнародний валютний фонд таку версію повірить, що, мовляв, ми тут ні до чого, я зараз говорю про там про Офіс Президента, який про це скаже, чи уряд, який скаже, скажуть, ну це рішення судів. Вони продовжать співпрацю? Якщо будь-яке рішення на користь Коломойського, вони сприймуть як рішення на користь Коломойського. І розбиратися, хто це рішення приймав, вони точно не збираються, бо чітко усвідомлюють залежність української судової системи, особливо після того, як були внесені зміни до законодавства, які передбачає фактично рейдерське захоплення Верховного суду з боку нинішньої влади. Всі усвідомлюють, що таке поняття, як незалежна судова система, в Україні на сьогоднішній момент відсутня. Зрозуміло, я вам дуже дякую за коментар. Будемо очікувати завтрашнього судового засідання, спостерігати за ним. З нами на зв'язку був економіст, голова експертно-аналітичної ради Українського аналітичного центру Борис Кушнірок. Ми продовжуємо розмову в студії. Юридичний радник Приватбанку Олег Лазовський у нас у гостях. Ви говорите, ви описали, от, власне, чому там
поза братів Суркісів, не має бути задоволений. Якщо, в принципі, подивитися на ситуацію в банку на період націоналізації, тобто в 2016 році, тоді були заяви про те, що це був не банк, а якась певна фінансова піраміда, коли там депозити бралися, а кредити видавалися там фірмам своїм же. Тобто це одна із ланок, скажімо так, оцієї історії, яка відбувалася. Не зовсім так. Завтрашній судовий процес не пов'язаний з підставами для визнання Приватбанку неплатоспроможним, які прийняв Національний банк протягом приймав Національний банк протягом 2016 року. Зокрема, щодо так званої фінансової піраміди, якою називають Приватбанк за часів колишніх власників, варто зауважити, що усі висновки, які робив Національний банк щодо негативних результатів аналізу фінансового стану Приватбанку, вони фактично були підтверджені самими власниками банку. Адже і пан Коломойський, і пан Боголюбов входили до складу наглядової ради Приватбанку. А наглядова рада Приватбанку затвердила запропонований правлінням банку план щодо фінансової реструктуризації цього банку. Таким чином і правління банку, тобто сам банк на початку 2016 року, і його фактичні власники, вони погодились з тим, з висновками Національного банку, про те, що фінансова ситуація в банку є не дуже гарною. В подальшому, як ми знаємо, були оці листи Ігоря Коломойського до уряду, і до Національного банку з пропозицією вжити заходів щодо виведення банку з ринку за участі держави, яку ми називаємо націоналізацією. Тому зараз, коли колишні власники оскаржують такі рішення Національного банку і висновки Національного банку, то це виглядає дуже дивним. Адже з одного боку протягом всього 2016 року вони погоджувались з результатами такого аналізу, а після того, як ця націоналізація відбулась, вони різко змінили свою позицію, та зараз вони говорять про те, що вони ніколи з цим не погоджувались і їх хтось примусив зробити такі заяви. Ну, це не дуже відповідає принципам добропорядності, тому ми вважаємо, що це є незаконним. Ну, суд має якось враховувати такі зміни? Звичайно, суди, які розглядають позови колишніх власників щодо законності націоналізації, вони розглядають увесь комплекс доказів, які надаються сторонами. Наприклад, вони вивчають результати аналізу, проведеного Національним банком, аналізи перевірок, а також усі рішення як правління, так і наглядової ради банку, які на підтвердження таких результатів аналізу, проведеного Національним банком, надавали свої пропозиції щодо заходів для поліпшення фінансової ситуації такого банку. Маємо ще один телефонний дзвінок. Доброго дня, скажіть, як вас звати, будь ласка, і звідки ви? Доброго дня, Тетяна, город Вінниця, турбує. Скажіть, будь ласка, коли був Сашенко при владі, Коломойський втік, і взагалі ніде не появляється. Зараз Порошенка немає, він явився, і тепер відсунює у нас банк. Як ви вважаєте, це правильно, як він міг явитися, і що на нього ніхто не тисне, і він починає свої права качати в нас? Зрозуміло ваше питання, але, на жаль, ми не можемо на нього відповісти. Але тут ми можемо тільки факт констатувати. Так, він з'явився, так, він є, і так, є позови. Але є інші позови. Тобто, ми зараз говоримо про той масив позовів, який є проти, умовно кажучи, Приватбанку. Так. Але ж, я наскільки розумію, Приватбанк теж подавав позови проти колишніх власників. Тобто, чи відбувається якийсь зворотній процес? Чи все-таки банк тільки обороняється, чи і наступає? Приватбанком ініційовано декілька позовів в судах іноземної юрисдикції, але, на жаль, я не можу зараз коментувати ці позови, адже цим займається інша команда радників. Я можу коментувати лише національні українські суди. Наскільки мені відомо, Національний банк звернувся з позовами до Ігоря Валерійовича Коломойського як доручителя. Підказують мені, що ще один маємо телефонний дзвінок. Глядачі у нас в пріоритеті, ми послухаємо і одразу завершити вашу думку. Доброго дня, як вас звати, звідки ви телефонуєте? Здравствуйте, мене звати Єлена. Скажіть, будь ласка, от люди задають питання, що буде з вкладами? Ви вокруг да около що говорите, і ніхто не відповідає, не дає відповідь.
Пожалуйста, дайте конкретный ответ. Что будет с вкладами людей, если национальный банк, ой, приватбанк этот заберет Коломойский? Спасибо вам. Дякуємо вам. Я ще раз наголошую, що можу давати коментарі лише щодо юридичної складової цього спору. І ще раз повторюю, законодавство України не містить жодних норм права, які б надавали можливість повернути банк колишнім власникам. Тому припустити, що це відбудеться, ну, досить важко. Ну, я теж не можу на це запитання насправді відповісти. Ну, я ні юрист, ні економіст, і ми розуміємо, чому такі питання виникають в глядачів, тому що ця тема дуже наболіла. Це абсолютно логічно, але з тих відповідей, зокрема, пана економіста, який нам пояснює всі ці процеси, фізично сам банк не повернеться. Та цього, наскільки ми розуміємо заяв Ігоря Коломойського, він цього й не дуже й хоче. Йому треба компенсація. Тому, наскільки ми розуміємо з тих заяв, які я роблю суб'єктивний свій висновок, що поки що не треба переживати за свої вклади. Але, знову ж таки, ми обов'язково в наступних ефірах, коли будуть у нас у гостях економісти, які знаються на цій сфері, банкіри, ваше питання, адресуємо їх, обов'язково вони дадуть відповідь. Просто зараз у нас уже немає такої можливості, скажімо так. Добре, щодо інших позовів, які є в Україні? Щодо інших позовів. Національний банк зараз ініціював декілька позовів до Ігоря Валерійовича Коломойського як поручителя за кредитами рефінансування, у яких позичальником, боржником є сам Приватбанк, і які були отримані ще до 2016 року, коли держава стала власником акцій Приватбанку. На даний час провадження у цих справах триває. Також, наскільки мені відомо, Національним банком було ініційовано позов у Швейцарії щодо стягнення заборгованості за тими самими кредитами до Коломойського. А щодо Приватбанку, я ще раз повторюю, що так, дійсно, всі ми знаємо про цей позов у Великій Британії, але, на жаль, я не можу його зараз коментувати. Дивіться, питання, воно юридичне і не зовсім, скажімо так. Тому що ми зараз говоримо про ситуацію з Приватбанком, зговорили з економістом, який відкрито говорить про певний політичний вплив на суди. Чи побоюєтесь ви цього, що це може якось вплинути на сам розгляд справи? Я зрозумію, якщо не відповісти на це запитання, тому що завтра судовий розгляд, і юристів можуть звинувачувати в певному якомусь, певних процесах з точки зору, знову ж таки, законодавчого. Тому в межах того, що ви можете відповісти. Ми не відчуваємо тиску на суд, на Верховний суд, на суддів Великої палати Верховного суду. Це найвища ланка судової влади України, якщо не враховувати Конституційний суд. Тому ми вважаємо, що рішення, яке, ми сподіваємось, буде вже завтра ухвалено, воно буде ухвалено на підставі закону у строгій відповідності з тими принципами, які держава Україна прийняла на себе, для, в тому числі для підтримання наміру вступу до Європейського Союзу. А завтра о котрій годині це засідання має розпочатися? Вже є якийсь розклад попередній? Тут є така цікавий нюанс, адже під час відкладення розгляду сторони було повідомлено, що справа буде розглядатися о 10-й годині. Про це є судова повістка, офіційно повідомлена Верховним судом. Натомість зараз в онлайн-режимі нам встановлено, що справа буде розглядатися вже об 11-й годині. З чим це пов'язано, ми не можемо пояснити, але таке трошки невідповідність якась є. Ще раз наголошую, що справа буде розглядатися у закритому режимі. Усі державні органи, Національний банк, Міністерство фінансів, в тому числі і Приватбанк, просили суддів Великої палати проводити розгляд справи у відкритому режимі, адже ця справа має суттєвий резонанс. Натомість представники позивачів просили суд закрити провадження, нібито у цій справі будуть досліджуватись якісь матеріали, що містять банківську таємницю. Ну, я пам'ятаю ці засідання, це для журналіста найгірше, коли судовий процес закритий, ти практично ні до чого не маєш доступу. Є ще один дзвінок у нас. Доброго дня, скажіть, будь ласка, як вас звати, звідки ви? Мене звати Володимир. Я хочу задати питання. Судді чи прокурори, вони там нічого не означують. Мені кажеться, що здадуть йому цей банк. Чому я так думаю? Тому що
коли четвірка засідала, Франція, Німеччина, Росія і ЕСО, Путін встав і сказав, Україна уничтожила всі російські школи, а Зеленський мовчить. Чого він мовчить? Йому що, язик пришили? Чому він не сказав? А скажіть, скільки в Росії українських шкіл? Зрозуміло. Дякую вам за дзвінок, тому що у нас буквально вже... Я ще не закінчив. Буквально коротко, бо у нас 3 хвилинки залишається. Так, так, так. І навіщо в Москві уніштожили бібліотеку і бібліотекаршу арештували? Навіщо? Зрозуміло, дякую вам дуже. Не зовсім тема до нашого ефіру, але дійсно такий факт є. Більше того, там навіть директорку української бібліотеки затримували за українські книги. Ситуація там далеко непроста. Це буде розгляд довгий на весь день завтра, чи ні? Так, завтра призначено до розгляду лише одну цю справу, призначена об 11 годині, почнеться засідання судове, напевно, затримок не буде, адже це є перша справа і остання на завтрашній день, тобто Велика Палата виділила весь завтрашній день для розгляду однієї цієї справи. Ще одна цікава така новина, яка була оприлюднена у засобах масової інформації щодо завтрашньої справи. Це те, що пан Ігор Суркіс звернувся до арбітражного суду в місті Лондон з позовом до колишнього президента України Петра Олексійовича Порошенка, в якому в цьому позові пан Ігор Суркіс стверджує про те, що він, як власник частки в каналі 1+1, мав намір продати свою частку на користь пана Порошенка. Так ось, чи не є оцей позов підтвердженням того, що Ігор Суркіс є власником оцієї частки? Однак в своєму позові, і суди його підтримали, вони стверджують, що він не є власником каналу 1+1, співвласником каналу 1+1. Це є такий цікавий факт, який ми вважаємо, що суд має врахувати. Я вам дуже дякую за розмову. Обов'язково будемо спостерігати за самим судовим засіданням. Будемо, напевно, там з 10-ї, щоб нічого не пропустити. Так, у нас в гостях був Олег Лазовський, юридичний радник Приватбанку. Спасибі вам за бесіду. Вже о 14-й будуть новини. Зокрема, як повідомляють наші журналісти, список громадян на обмін полоненими з території Росії та окупованих територій українська сторона вже передала. Заява є від помічника президента України Андрія Єрмака. Про все це розгорнутіше. Чи відомо, які прізвища, зокрема, вийшли в цей список? Дивіться о 14-й у новинах. Інформаційний день обов'язково продовжиться.